Напевно, кожен може пригадати, як у дитинстві збирав фантики, наклейки, обгортки від жувальної гумки. На перерві між уроками ними обмінювалися, грали спеціальні ігри, в основі яких було здобути улюблений екземпляр. Колекції у міні-середовищі ніби безперервно передавалися з рук в руки. На деякі види був особливий ажіотаж. За один фант можна було виручити 5-10 інших. Мода на наклейки, які були особливо популярні у 90-х роках, нині повертається, тільки захоплюються ними уже дорослі. Розпочалося все з 90-х, мої діти всі 90-х років. Перші жвачки, які там привозили з Польщі, з Югославії, з різних країн, з Америки, пам'ятаю, передавали. В кожній жвачці знаходився якийсь цікавий вкладиш, там обгортка чи наклеючка, і все це колекціонувалося. З дітьми мінялися. Найпопулярніші, напевно, що були, це всіх пам'ятають, жвачки Турбо, де знаходились машинки всередині з надписами, назвами, фотографіями їхніми. Бомбімбоми, Дональди, так звані, всі їх пам'ятають, дуже смачна жвачка була. Самі Дональди відрізнялись між собою, тобто були різні різновиди цих жвачок. Все колекціонування в післяробочий час. І, тобто це є віддих, хобі – це є віддих, це є якась моя зацікавленість, улюблена справа. У колекції Юри понад 8 тисяч різноманітних наклейок. Улюблена серія – Дональди. Найрідкісніша – Гарфілд 1968 року випуску. Зібрати повну тематичну колекцію практично неможливо, оскільки це новий вид захоплення. Сучасні жувальні гумки суттєво відрізняються від попередніх. А 20-30 років тому наклейки не збирали на професійному рівні, тож багато є загублених, забутих або ж зберігаються у людей, які не надають їм цінності. Я там обмінюю чи купляю, звичайно, я чекаю цього моменту, щоб скоріше це все попало в мої руки. Інколи бувало такі випадки, що Укрпошта наша губила просто листи, ти там платив гроші за нього, або тобі платили, ти відправляв, і тоді просто безслідно пропадало це все по сьогоднішній день. А так, звичайно, чекаєш цього всього, тішишся, коли приходять, радуєшся. А чи траплялося між самими, з ким ви спілкуєтеся, ви кажуть, що висилають одне, а приходили зовсім інші? Чи все-таки порядні підтримувалися? Дуже-дуже рідкісні такі випадки. Принаймні, є такий сайт, де збираються колекціонери. Якщо появляється такий випадок там обману або кражі, так як ви говорите, то на цьому сайті таких людей вносять в чорний список. Оприлюднюється так. І це все видно і яскраво можна побачити на цьому сайті. Що стосується найрідкісніших, наприклад, от ця ж сама фірма Kent, турецька, випустила жувачки Garfield, де наклеєчки знаходились всередині. Вони є досить-досить рідкісними. Знову ж таки, в кожній серії попадались такі екземпляри, де, наприклад, така жувачка Aladdin. 17 номерів наклейок було, верніше 18 номерів наклейок було, один номер 17, він ішов, якщо, наприклад, в блоці було 100 жвачок в коробочці, продавалось 100 жвачок, то в одній коробочці лише була одна жвачка з 17 номером. Ну, тобто, зрозуміло, що по сьогоднішній день цих номерів практично не залишилося вже. І вони є досить-досить рідкісними. Чи є якийсь такий бажаний екземпляр, який би хотіли мати у своєму альбомі? Такий екземпляр є і не один. Так, а це яка це серія? І де вони сьогодні знаходяться? Чи є вже така інформація? Такі екземпляри знаходяться переважно в колекціонерів. Або у тих людей, які просто не знають, що оці фантики чи наклейки несуть в собі якусь цінність. Тобто, можливо, вони десь колись почерпнуть цю інформацію в інтернеті чи від когось і будуть самі цікавитись цим, тоді воно десь вспливе, так можна сказати. А
А так тоді, ну, навіть не знаю, в колекціонерів тільки мінятись, купляти, питатись, шукати, тоді, можливо, що знайдеться. Ну, наприклад, цей же самий Аладдін, 17-й номер, тобто я його не маю, дуже хотів би мати. Наприклад, в мене такий номер Командо 13-й, він досить рідкісний, в принципі, практично всі колекціонери, які займаються цим ділом, мріють мати такий номер. Як дізнатися, що фантик, який віджвачки, який я маю, він є цінним? Тобто цінність самого фантика серед колекціонерів? Звернутися до мене. Ну, як розпізнати? Чим це? Є сайт з інформацією даною, є сайт спеціальний, де збираються всі колекціонери зі всього світу. Можна запитатися в когось таку інформацію на цьому ж сайті, або десь посидіти в інтернеті, почитати, поцікавитись, яким тиражом випускалася серія, в якому році, переважно, чим там старший, тим він і дорожчий. Чим менший тираж, звичайно, тим він дорожчий. Ну, в такому плані. Цікавитись самих колекціонерів, питатися. Каталогів, на жаль, на сьогоднішній день ще немає. Правда, там колекціонери працюють над цим питанням. Можливо, в майбутньому, там, в ближчі часи, він, надіємося, і з'явиться. Тоді вже буде простіше почерпнути таку інформацію. А зараз тільки цікавитись самих колекціонерів. Щодо правил збирання, основи запозичені із філателії. Невеликий тираж, фабричний брак на клейці додають цінності. Зберігають колекцію у альбомах, книгах, спеціальних кліше. Існує сайт для обміну інформації. Однодумці на форумах ведуть загальну періодику. В проєкті хочуть укомплектувати усе в каталог. Звичайно, що чим краща якість обгортки чи наклеючки, тим вона буде цінніша для колекціонера. Звичайно, стараєшся їх зберігати якнайкраще, руками багато там не трогати їх лишній раз, не витягувати з альбому, просто там переглянути, звірити, що в тебе є, чого ще немає. От і все. Колекціонування обгорток віджувальної гумки називається гумофілією. Найбільше розвинуте це хобі в країнах Америки, Росії та Польщі. В Україні тільки зароджується. На Тернопільщині Юрій неодноразово відвідував різнопрофільні колекційні зібрання, однак поки що не зустрів однодумців. Коли з колекціонером якимось багато разів там спілкуєшся, чи купляєш в нього, чи він купляє в тебе, чи ти обмінюєшся з ним, приблизно ти знаєш, які серії він збирає, що його цікавить, він знає, що тебе цікавить, і от так співпрацюємо. Пана Юрія колекція вже неодноразово виручала. Особливо подобається вона п'ятирічному синові. Із за допомогою наклеїк вони вивчили марки машин, акторів, тварини, фрукти. За допомогою кумедних карикатур цікаво складати й казку. Або ж просто, хоча б на мить, зазирнути у дитинство.